8:30 ранку. Український міністр оборони у куртці з написом «Fight like Ukrainian» – «Борися як українець» прибуває до штаб-квартири НАТО. Журналістів там мало, адже приїзд міністрів анонсовано лише з 9:00 ранку. Та для присутніх Олексій Резніков замість слів виймає з кишені хустинку із зображенням винищувачів мігів. What's that? Що тут? You see? Бачите? Звідки ви збираєтесь їх дістати? З неба. На цих словах він з посмішкою йде далі, а згодом прибувають міністр оборони США та Нідерландів. Саме з ними перед початком засідання у форматі «Рамштайн» проводить двосторонні зустрічі Олексій Резніков. Як ви бачите, бої посилюються. Це означає, що наша підтримка для України також має посилитись. І зараз час – це головне. Це правда, що був також запит на F-16. Ми ставимося до цього дуже серйозно також. І нам треба обговорити це з нашими партнерами, зокрема і зі США. І обговорювати це чутливе питання краще за зачиненими дверима, наголосила міністр та зауважила, що воно потребуватиме чимало часу. Підігріває дискусію про авіацію на цій зустрічі генсек НАТО Єнс Столтенберг. І що раніше він уникав цього питання, то тепер наголошує, обговорення триває. А от верховний представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель поки відмовчується. Яка ваша позиція щодо винищувачів для України? Побачимо. Питання про літаки ми ставимо кожному, хто зупиняється поговорити з пресою, а таких небагато, усього 8 міністрів. Усі вони висловлюють слова підтримки, але твердо за постачання авіації лише естонський. Принципово не проти шведський та каже, безпекові умови не дозволяють. У нас немає червоних ліній щодо цього, але наразі ми не плануємо терміново надсилати літаки Україні через власні потреби. Російські наземні війська наразі дуже ослаблені, але якщо говорити про повітря, і морські сили, то вони у стані готовності. Тож нам потрібна наша техніка для власного захисту і для спільної оборони, для приєднання до НАТО. Для власного захисту тримає і танки Фінляндія. Фінський міністр заявив, що його країна готова надати лише кілька, і, власне, саме над цим питанням щодо постачання уже обіцяної зброї і поповнення боєприпасів посилено працюють на цій зустрічі. На цьому наголосили і генсек, і міністр оборони США. Питання літаків зараз не є найактуальнішим, але його обговорюють. Ми зустрічаємося у складі української контактної групи для вирішення нагальних потреб зі збільшення підтримки України, надання більшої кількості боєприпасів, а також для нарощення виробництва та зміцнення нашої оборонної промисловості, щоб мати можливість забезпечити необхідними боєприпасами Україну та поповнити наші власні запаси. Україна має термінові потреби, щоб зустріти цей вирішальний момент у ході війни. І президент Зеленський наголосив на потребі України в додатковому обладнанні на нашій останній зустрічі в Рамштайні. І поки міністри радяться за зачиненими дверима у форматі «Рамштайн», тут у коридорах штаб-квартири НАТО новини про це пишуть десятки журналістів. І ще до завершення засідання з'являється повідомлення. 8 країн-партнерів підтвердили надання танків Україні. Серед новачків у танковій коаліції – Норвегія. Загалом до групи входять ще Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Данія та Нідерланди. Тренування наших військових на танках та комплексно з використанням усіх інших наданих озброєнь – одне з найбільш нагальних завдань зараз, каже на прес-конференції за результатами засідання міністр оборони США. Ми очікуємо побачити контрнаступ весною. Саме тому усі партнери та контактна група з оборони України посилено працювали, щоб забезпечити оборонні спроможності, набої, щоб вони були ефективними та досягали поставлених цілей. І ми віримо, що у них буде вікно можливостей, щоб створити ситуацію на полі бою на свою користь. На запитання щодо авіації Ллойд Остін визначає, у нього немає новин. Але запевняє, іншим країнам, наприклад Польщі, постачати літаки Україні США не забороняли. Уникає розмов про авіацію після засідання і український міністр. З пресою спілкується максимально коротко, бо поспішає на зустрічі. Деяких цікавих, як я кажу, смаколиків або пасочок для нас. Про що мова Олексій Резніков не уточнює, цитує слова американського міністра про те, що Україна мусить перемогти, і генсека НАТО, що швидкість рятує життя. Завершує оголошенням про відкритість України для моніторингу з використання отриманої зброї. Ми запросили також будь-яку країну,
якщо в них є потреба, приїхати і перевірити вплоть до місця, до батальйону, до підрозділу, де знаходиться зброя від їхньої країни. Тобто моніторинг завжди, кожен день, кожну ніч. Єдине обмеження, яким є у кожного перевіряючого, це їх система, скажімо так, правила безпеки. Чи вони готові приїхати, наприклад, на полі бою? Якщо ні, ми готові давати будь-які документи. Перші звіти міністр представив союзникам сьогодні. Каже, всі були задоволені. Про моніторинг зброї згадав у виступі й американський міністр. Мовляв, щоб ні у кого не було сумнівів, що зброя досягла місця призначення. Резюмували учасники засідання свою зустріч запевненням. Стоятимуть з Україною до кінця. Ukraine does not stand alone. Україна не одна. 54 країни сьогодні зібралися, аби забезпечити здатність України захистити себе та принципи міжнародного устрою. І цих принципів буде дотримано. Ми створили об'єднану коаліцію. Ми будемо продовжувати захищати цінності суверенітету та свободи і продовжуватимемо підтримувати Україну. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».